компанія пройшла ще один період історичний в своєму житті. Тому дійсно дякуємо вам всім, так, що ми зараз зібралися тут якраз з нашим дружнім колективом, щоб познайомитися більше в такій неформальній обстановці. Ми не боїмося змін, і бо ми знаємо як. Перформанс – це про те, як за менший час і за менше зусиль підвищувати нашу продуктивність і встигати більше. Скіл потрібен, щоб завоювати світ. Хочеться, щоб ви стали глобал-компанією з українським корінням, з українським серцем і душою. А для того все починається з кожного з вас. Jetso Pro, відпочивають навіть ведучі.